сенсація. Через 24 роки після початку політичної кар'єри Юлія Тимошенко стала легальним доларовим мільйонером. Як це їй вдалося? Поговоримо далі. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Юлія Тимошенко все життя намагалася подати себе як політика без грошей, що втратила весь бізнес через репресії. Тимошенко була змушена ховатися за спинами інших, оформлюючи майно чи то на тітку, чи то на доньку, заначку тримати в офшорах, а джерелом доходів називати ферму з вирощування перепелиних яєць свого офіційного чоловіка. І лише зараз Тимошенко може нарешті не ховатися. В квітні 20-го року їй перевели на особистий рахунок 150 мільйонів гривень, більше 5,5 мільйонів доларів. Все пояснюється дуже дивно. В реєстрі декларації 24 квітня 20-го року з'явилось повідомлення про зміну матеріального становища Тимошенко. Вона повідомила, що отримала еквівалент 148 мільйонів 345 тисяч гривень від американської компанії Reid Collins Tsai LLP. Видом доходу вказано як, цитую, компенсація шкоди, заподіяної політичними репресіями 2011-2014 років, яка отримана в США на стадії досудового врегулювання. Кінець цитати. Про яку компенсацію йдеться і хто компенсував гроші Тимошенко, в офіційних джерелах знайти інформацію не вдалося. В пошуковій системі Google на той момент не було жодного повідомлення у зв'язці слів цієї американської компанії Reid Collins Tsai та слів «Україна» або прізвища Тимошенко. Жодної згадки. Ще дуже цікаво, що дохід від цієї ж американської компанії в минулому році задекларував депутат від партії Тимошенко Сергій Власенко. Протягом 2 днів в 2019 році він також показав дохід на суму понад 5 мільйонів доларів. В США діє публічний реєстр судових записів, так званий PACER, який діє онлайн. Там згадуються позови та судові справи, які подані або розглядаються у федеральних, окружних або апеляційних судах, а також судах з питань банкрутства. Пошук в цьому реєстрі на прізвище Тимошенко не містить жодних свіжих згадок. Остання відкрита судова справа датована 11-м роком, а остання закрита – 15-м. І все. Власенко ці виплати взагалі ніяк не коментував. А сама Тимошенко лише написала у Фейсбуці, що платіж їй здійснив, цитую, «резидент США» і додала. Інших подробиць не буде через законодавче регулювання в Америці юридичних обмежень по справі. Таким чином Тимошенко пропонує повірити, що хтось заплатив їй понад 5 мільйонів доларів, а вона навіть не подавала позов проти цієї особи. Тобто існує якийсь резидент США, який настільки злякався Тимошенко, може і Власенка, що добровільно розщедрився на 10 мільйонів доларів. Виходить, що Тимошенко обрала найзручнішу форму показати на рахунку гроші, які звалилися на неї немов манна небесна. Заплатив резидент США, називати його не можна, судових справ проти нього не було подано, щоб потім не лишати слідів в реєстрі. Дивно, правда? Оскільки Тимошенко вирішила мовчати про джерела коштів, нам залишається лише будувати припущення. Отже, перша версія – це легалізація старих заробітків Тимошенко, які вона здійснила в часи, ще пам'ятаєте, такого собі Лазаренка. Хоча лідерка «Батьківщини» завжди каже, що не залишилось грошей від компанії ЄСУ, насправді вона та тодішній прем'єр-міністр Павло Лазаренко непогано заробили. Згідно із зібраними слідством ФБР доказами, Тимошенко мала виплачувати Лазаренку половину своїх доходів у вигляді так званих відкатів, і вона перевела йому щонайменше 100 мільйонів доларів. Ці перекази не були предметом судового розгляду в Америці, бо сама Тимошенко не захотіла співпрацювати зі слідством ФБР. Але є ще друга версія. І Тимошенко справді могла отримати гроші від якогось із резидентів США як компенсацію. А газета «Нью-Йорк Таймс» навіть повідомляє, що цю чималу суму Тимошенко виплатила американська юридична фірма, яка називається «Скаден Арпс Слейт Мегер Енд Флом». Отже, ця американська компанія з такою складною назвою на замовлення ще адміністрації президента Януковича підготувала звіт для міжнародної спільноти про те, що ув'язнення Тимошенко є законним та справедливим і що мало, зрештою, прислужитися Януковичу для відбілювання його репутації на Заході.
Цікаво, що цю компанію Скаден та її знаного юриста на прізвище Грегорі Крейг, а він, цей Крейг, був радником президента Обами. Так от, цю компанію, цього Крейга Януковичу порадив ніхто інший, як добре нам знайомий Пол Манафорт. Це було все встановлено під час американського розслідування справи колишнього консультанта Дональда Трампа. Навіть вдалося встановити, що цей Манафорт, коли представив Януковича як клієнта для юридичної компанії «Скаден», він попросив цю компанію взяти доньку Манафорта на роботу в якості такої своєрідної віддяки. В Україні компанія «Скаден» фігурує в кримінальній справі колишнього міністра юстиції часів Януковича Олександра Лавриновича. Пам'ятаєте такого теж? Отже, екс-урядовця Лавриновича звинувачують в розтраті $1 мільйона, який він виділив з бюджету для оплати звіту, який готувала компанія «Скаден» та їх юрист Крейг. Як виявилося, втрату цих грошей провели за документами так, що цей звіт нібито допоможе державі Україна краще відбуватися від Тимошенко в Європейському суді з прав людини, в той час, коли Тимошенко була ще за ґратами. Але це була неправда. На той момент суд в Страсбурзі вже завершив дослідження доказів, і цей звіт американської юридичної компанії жодним чином не міг вплинути на позицію європейських суддів. В Україні навіть хотіли висунути обвинувачення по цій справі тому самому Манафорту, а також юристу компанії «Скаден» Грегорі Крейгу, той, що був колись адвокатом Барака Обами. Але в останні часи правління президента Порошенка проєкт підозри цим двом американцям було заблоковано на рівні підлеглих Юрію Луценку прокурорів. Більше того, управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури на чолі з Сергієм Горбатюком вело переговори з Мін'юстом США про допит оцих двох американців – Крейга та Манафорта. Але безуспішно, допити не відбулися. Єдине, що вдалося досягнути, що американська компанія «Скаден», та, яка готувала звіт про Тимошенко для Януковича, ця компанія повернула назад в Україну $500 000, які були частиною того самого мільйону, яку їм заплатив Лавринович. Зрештою, маємо те, що маємо. Тимошенко та Власенко отримали більше $10 мільйонів, і ми можемо лише оперувати здогадками про природу цих грошей, бо навіть «Нью-Йорк Таймс» не подає остаточну версію як доконану. Але суспільство продовжує вимагати відповіді. Нагадаю, що тоді, в часи Януковича, були арештовані багато людей з команди Тимошенко. Це і колишній заступник голови «Нафтогазу» Ігор Діденко, і колишній заступник міністра юстиції Євген Корнійчук, і колишній керівник митниці Анатолій Макаренко, і колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, ми всі пам'ятаємо, і колишній міністр екології Георгій Філіпчук. Та й нинішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, він тоді ховався від арешту в Італії. Тобто, якщо мова йде про компенсацію за політичне переслідування, то отримала її лише чомусь Тимошенко. Тоді як інші люди, які потерпали в часи Януковича, які зазнавали гоніння, а їх було десятки, якщо не сотні, нічого не отримали. І хоча б заради цих людей Тимошенко має публічно пояснити, що це за гроші і чому вона їх отримала тільки разом з Власенком. Почекаємо. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі.